Вітаю, друзі, ми з України, а точніше всього з чудового українського соняшникового поля, яке було чудовим ще 3 тижні тому, коли ризопус, так звана суха гниль, тільки починалася розвиватися на соняшнику. Ризопус – це гниль, яка розвивається в умовах надто високої посухи і жари. Якщо сіра гниль, біла гниль, там потрібна волога, і вона тоді прогресує і знищує наш соняшник, то ризопус, суха гниль розвивається в надто жарких умовах, які сьогодні вже тривають понад місяць. Температури рекордні, зашкалюють там на сонці за 50 градусів. І відповідно гриб прогресує, шановні аграрії. І ми звертаємося до вас, щоб ви не ігнорували цією проблемою. Через те, що ви можете втратити дуже багато і врожаю, і прибутку. Єдиним сьогодні заходом для того, щоб зберегти ваш урожай, є проведення своєчасної десикації. Ми раніше радили 30% вологість насіння і проводимо десикацію, і збираємо, ну, при такій температурі вже через 4-5 днів ваш соняшник і готуємо поле там під сівбу озимої пшениці чи інших наступних ярих культур. Але в зв'язку з стрімким розвитком ризопусу, епіфітотійним розвитком, а ми це спостерігаємо по багатьом полям, багатьох регіонах України, ми сьогодні вже радимо зробити десикацію навіть при вологості 35%. Це не вплине на втрату врожайності. Ризопус забере набагато більше у вас врожаю, а саме головне, він зменшує якість насіння, підвищується кислотне число. І та олія, яка буде вироблятися з даного соняшника, вона буде некондиційна. Вам важко буде продати такий соняшник по хорошим цінам. І тому, друзі, не ігноруйте. Перевірте ваші поля. Якщо ви знайдете такі кошики, де ви побачите плямисті, такі плями на кошику, ви побачите, що вже насіння, там, де є плями, воно пусте, воно вже некондиційне, то гриб, він і далі прогресує, він може і далі знищувати. От, наприклад, ще тільки по краям він розпочався, до середини він, ще гриб, не дійшов. То, щоб зберегти ось ці 80% насіння, необхідно провести десикацію і зібрати ваш соняшник. І тоді ви будете і мати кращу якість, і вищу врожайність. Тому, друзі, не жартуємо, перевіряємо. Якщо ваш соняшник вражений сухою гниллю, робимо десикацію. Хто не вірить, залиште без десикації полоску якусь на полі. Можливо, один прохід комбайна. І потім ви зберете його, коли він вже дійде вологості там 10% чи збиральної вологості 8%. І ви порівняєте з тою площею, де ви провели десикацію і зібрали ваш соняшник. І ви потім переконаєтесь і напишете нам про результати. Тому, друзі, ми вам радимо, щоб завжди бути попередженими і зберігали ви ваш урожай, підписуватись на канал Мистецтво Поля Сергієнка, ваші лайки на Ютубі, інформацію будуть піднімати догори і робити її доступною для більш широкого кола аграріїв, які такі ж зможуть бути попередженими і отримувати хороший результат. Тому, друзі, ще раз хочемо серйозно наголосити про цю серйозну небезпеку. Суха гниль знищує. Сьогодні мало фомопсису, сьогодні мало інших хвороб, яким необхідна волога. Вони розвиваються тільки в вологих умовах. А от суха гниль добиває і знищує наш і ваш урожай.
На всіх кошиках є. 100% зараження. От для прикладу, друзі, я показую кошики соняшок, які вже наливаються, дозрівають, жовтіють, але вони не пошкоджені, тобто не вражені різопусом. Оцей от кошик. Цей, ви бачите, вже частково от серединка почала вражатися. Тобто це от перші ознаки сухої гнилі. Тому це гібрид, який більш толерантний до сухої гнилі. Але якщо взяти от менший кошик, ви бачите от ці плями, оце характерна ознака пошкодження різопусом. Ну і от середина тільки кошика. Тобто зараження вже пройшло, коли доцвітала середина кошика, але гриб він розвивається, він має зсередини розвиватися по краям, і тому необхідно обов'язково перевірити вологість, і щоб зберегти врожай, провести своєчасну дисекацію, зібрати високий врожай з високою олією. Сьогодні з вами працює команда ArtFields, я Олексій Сирієнко. Перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі «Мистецтво поля Сирієнка». Слава Україні!